Доброго дня, любі друзі! Зараз зроблю невеличкий розклад на неділю. Це буде в нас 26.03.23 року. І так, загальні енергії дня події, все, що стосується фінансів, роботи і так далі, і відносини, кохання, це може бути родина або, наприклад, відносини в колективі, дивлячись, ну, що для вас зараз актуальне, да? От, і так, це в нас ієрофант. Про що вона нам каже? Тут якесь лицемір'я, про якийсь обман, про якийсь, можливо, про зраду, про слабкість, консерватив, не знаю, надмірна доброта з вашої, можливо, та сторони, да, і тоді ви таким чином дозволяєте, тобто, людям заходити до вас зі своїм, ну, вибачте, хитрощами і так далі, да, зловживання свободою, тобто, можливо, ви це робите, можливо, з вами, але це вже буде якийсь тривалий час, тобто, це, ну, не можна сказати, що цей вплив і такі відносини, і такі, все, що відбувається, це одного дня, звісно, от, тож подивіться, або ви свою свободу під когось, да, прогинаєтесь, і від того вам теж плюсів не буде. Або хтось має на вас, хоче над вами впливати, на вас, да, впливати. Тут карта і каже, що бути під впливом інших, да, тобто тоді запитайте, навіщо це вам і, ну, чи потрібно. Про духовне рабство карта каже, втрата авторитету та індивідуальності. Зрозуміла? Я вибачаюсь, мене там на фоні сусіди, щось вони там стучать, тому, можливо, вам не дуже гарно чутно, але я намагаюся казати трошки голосніше. Да? І так, дев'ятка кубків – це про все, що стосується в нас ресурсів, роботи, бізнесу, якоїсь вашої справи і так далі. От, про що вона нам каже, дев'яточка? Це, ну, про щастя, про тріумф, про перемогу, виповнення бажань, задоволення, успіх. Тут навіть, знаєте, як пересичення благами, задоволення ходом подій, да, якийсь матеріальний успіх, добробут, позбавитися від будь-яких потреб. От, тому що дев'яточка – це остання, скажімо так, да, по нумерології, остання перед новим початком цифра. Тож вітаю фінансово, в неділю в нас супер-пупер все. Король Пентаклів – це розкаже нам про те, що нас чекає у сфері відносин. От, ну тут, в принципі, карта каже про багату культурну владну особу. Це, можливо, якийсь цінувальник мистецтва, має знання в сфері фінансів людина. Да? Можливо, ви, ну, вам треба буде якусь пораду отримати, наприклад. Да? От, тут успіх, успіхи в мистецтві, да, і матеріальна вигода, тут, можливо, виграш або укріплення соціального статусу. Тобто у відносинах, дивіться, у вас все буде добре, тому що тут, ну, бачно, да, людина сидить на троні і має з собою, тобто в неї є і вигода, да, тобто якісь відносини, котрі не просто вони є, а ще є, вони, ну, взаємна якась є у вас вигода в тих відносинах. Тож перекладайте на себе і будьте щасливі. З повагою, Софія.